Вітаю вас на календарі п'ятниця, 20 квітня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. В студії працює Катерина Домс. У випуску на вас чекає наступне. Тиждень в мирній зоні, сусідський конфлікт та кіно «Просто небо». Про це та інше далі більш детально. У центрі Житомира по вулиці Великий Бердич робітники розпочали чергове капітальне будівництво тротуарів. Вже зрізали асфальт та готують ділянку до укладання плитки. Підрядник – львівська фірма VIP. Чому поновили домовленості з виконавцем і як швидко виконуватимуть роботи – далі у сюжеті. У Житомирі знову взялись за реконструкцію вулиць. Виконую їх згідно договору генеральний підрядник будівельна компанія VIP, яка продовжує ці роботи. Минулого року цей підрядник уже укладав плитку на житомирських тротуарах, зокрема на вулиці Київській. Щоб вони розуміли, ці товариші, які виграють тендер, що їх по-любому заставлять зробити добре. От і все. Чи змусили зробити нові тротуари якісно? Житомиряни нарікали на якість виконаних робіт, а міську владу не задовольняли невчасно здані в експлуатацію ділянки тротуарів. Житомирська міська рада подавала позов до суду, аби львів'яни у встановлений термін виправили недоліки. В свою чергу VIP у суді вимагали 400 тисяч гривень компенсації. Зрештою, усі непорозуміння залагодили. В минулому році вони на всі наші зауваження свої недоліки усунули. Є бажання в них продовжувати роботу. Вони наймають наші компанії житомирських будівельників. Цього року розриватимуть ділянки асфальту не більше 200 метрів, аби не заважати житомирянам. Та не працюватимуть ввечері. Вони будуть працювати болгарками, молотками, відбійниками. І це для шум. Тут мешканці живуть, які потім скаржаться на... Депутати міської ради планують виділити 5 мільйонів гривень на ремонт тротуарів. Олександра Давидова, Ніна Томчук, Ілля Баранівський, телеканал СК1. Ліс у Радомишльському районі менше щодня, кажуть місцеві жителі. Активісти організовують акції та мітинги, аби виявляти вантажівки з деревиною та незаконну рубку. Радомишляни вкотре вийшли на вулиці міста зі своєю проблемою. Деталі у сюжеті. Радомишляни продовжують скаржитися на вирубку лісу. Люди розповідають, що лісовози невпинно їздять вулицями міста, відтак руйнують асфальт і утворюють вибоїни. Особливо ці дерева вивозять, ці ліси вивозять. Кошмар. Постоянно ці хури їздять сюдою, і ніхто не дорогу ніхто не робить, нічого не роблять. Ліс не кидають бабам пристрашку, щоб не доложили, що ліс вирубується. Середина лісу взагалі пуста, края тільки над дорогою, а лісу немає. То, що ліс вивозиться, це уму непостижимо. Я насчитала 125 машин, отаких от огромних лісовозів. На одну Русановську. І зараз немножко вони стали по северно їхати. Тиждень тому активісти організували акцію проти вирубки лісів у Радомишльському районі. Тоді вони зупинили вантажівку з деревиною, викликали поліцію. Правоохоронці забрали автомобіль на штрафмайданчик і обіцяли перевірити усі документи. Але про результати обіцяної перевірки повідомити активістів не готові. Кримінальна справа по... Хорошо, тоді якщо вже на відеозапись, то давай вже так цього. Тоді офіційно нам запит, я офіційно даю в канцелярію, хай зареєструють. А кримінальна справа порушена якась? Ну, я вже тоді дам в результаті. Ви не можете сказати, чи порушена кримінальна справа? Я не буду розказувати те, що не ви заявник, заявник там анонім. Та там не може бути заявника, якось заявник. Це адміністративне правопорушення. Який заявник може бути у факту адміністративного правопорушення? Я ж кажу, запит я даю розширений, конкретний відповідь. Тобто ви не можете надати жодних коментарів, на які підставі нам надають повсюди коментарі, на які підставі відмовились, казати, на які підставі відпустили лісовоз, який їхав без номерних знаків, без будь-яких документів. Доки дежурили активісти, жодних документів не привезли в цей день. А на ранок вже, вночі, я так розумію, або дуже рано, коли ми вже о 7-й годині проїжджали сюди, лісовозу вже не було. Звернення
від 19.04 сьогодні. Те ж саме питання, яке ми задавали, яке нам захотіли відповісти, ми його задали письмово. Люди продовжили акцію. Активісти зупинили вантажівку і цього разу чіпованими виявилося лише кілька колод. Везуть дерева, абсолютно здорові, хороші дерева. Можемо спостерігати, от жодних чіпів немає. Їх спеціально всередині прячуть ці дерева. Вони широкі, вони більше 30 см в об'ємі йдуть самі по собі. Чіпів немає, взагалі немає ніяких ознак того, що дерево хворе. А везуть його під виглядом так званого хворого дерева. Лісів в Житомирській області фактично вже немає. Радомишльський район – це з часом стане якоюсь пустелею, якщо з цього не зупинити. Поліцейських знову викликали на місці події, вони зафіксували факт та поїхали. За їх словами, у водія є документи на перевезення дров. Тим часом на сусідній вулиці зупинився іще один лісовоз, водій залишив його та втік. Водій цього якраз Уралу, який везе деревину, просто зник. А чому так трапилось, він зник? Бо трішки метрів за 200 зупинили лісовоз. Сповістили про це представники лісгоспу, про те, що сьогодні громада обурилась і зупиняє лісовози. Значить, замість того, щоб поїхати вниз, як він їхав, він цього злякався, він зупинив лісовоз. Бо розвернутися тут немає, де він, великої дуже місткості, він не розвернеться по дорозі, назад не здасть. Лісовоз люди тримали упродовж кількох годин. Представники Радомишльського лісомисливського господарства не прибули на місце, тож активісти вирушили до них. Обох визвали. Обох. А хто є, хто головний є, заступник? Нікого нема. А як це? Ну, діти будуть, 5 часов. А де вони є? В управлінні. Всі в управлінні? Не всі, а головний лісничий директор. А заступник? В отпуску. Ну це заступник. А главний інженер? Так, да, главний інженер ще є, не в отпуску сьогоднішнього числа, а заступник главний лісничий. А старший хтось замісник може є? Нема нікого, як це замісник. Це... Кожен раз, коли саме ми приїжджаємо, чомусь вони завжди відсутні. На сьогодні ми попередили лісомисливське господарство в тому, що у нас є ряд фактів порушення. З їх боку вони зафіксовані, ми можемо їх представити. Нас слухати не захотіли. Ми їх попереджуємо, що доки незаконна діяльність буде по вирубці лісу продовжуватись, громадська організація «Дістало» буде боротися з цим кожен день. Якщо ті акції, яка у нас відбулася сьогодні, вона буде продовжуватися кожен день, якщо це буде потрібно. Голова громадського об'єднання «Дістало» наголошує, не припинять боротися із незаконною рубкою лісів Полісся. СБУ і прокуратура зареєстрували кримінальне провадження щодо незаконної вирубки лісу. Підозрюються нечесні представники влади, місцевої влади і лісники. Але ниточка ведеться до Києва, зокрема до Верховної Ради України. Кримінальне провадження відкрито за статтею 191 Кримінального кодексу України. Привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем. Фігуранти цієї справи можуть загриміти в тюрму на 12 років. Ми вимагаємо від керівництва лісгоспу, доки ведеться досудове розслідування, зупинити вирубку лісу. Ми надалі, наша громадська організація, буде боротися проти розкрадачів лісу і допомагати правоохоронним органам. Жителі Радомишля вимагають перевірки законності перевезення деревини та публічного інформування про ситуацію. Юні спортсмени з Мар'їнки, котрі гостювали в Житомирі, поїхали додому. Вихованці тамтешньої спортшколи приїздили відпочити на тиждень. Чим дітям запам'яталось наше місто, дивіться у сюжеті. Юні спортсмени, які гостювали у Житомирі тиждень, поїхали додому, в Мар'їнку. Місто дітям запам'яталось здебільшого розвагами і тутешніми смаколиками. Ми ходили в дом Корольова, і коли ми катались на роликах. Хочеш ще сюди приїхати? Так. Да. Нам запам'яталися музей космонавтики, аквапарк та торговий центр «Глобал». Та ще ми були на фабриці «Морозова Рудь». Смачно там? Так. Малі боксери приїздили з двома тренерами. Один із них, Олександр Безродний, каже, у Житомирі вже жив, був радий сюди повернутися. А його вихованці тут отримали багато вражень. Я тут жив 2 роки, і у мене і в моїй сім'ї найтеплі залишилися спогади і о Житомирі, і о людях. У мене тут з'явилося багато друзів, і наша поїздка черговий раз підтвердила про те, що Житомир як міст і житомиряне, як люди, одні з самих добродушних, любящих і таких відзивчивих людей. Мене це дуже порадувало, і наших дітей теж. Хтось перший раз їхав на поїзді,
Вот, в аквапарке многие первый раз были, кормили лошадей. Детям очень понравилось, хорошее впечатление. Я думаю, они бы остались, если бы была возможность надолго. Гості жили у готелі «Житомир» та безкоштовно харчувались у приватних кафе міста. Проводжали їх додому подарунками від міського голови та від школярів. Житомирські учні кажуть, раді, що хоч трохи вдалося відволікти дітей від воєнної буденності. Щоб вони відволіклися, і в них все було добре. Щоб вони забули про те, що, ну, було, що в них було все погано. Щоб вони раділи хоч трошки. Вони від цього веселі, щасливі, в них подарунки. Вони, правда, трошки соромляться, але все ж таки вони щасливі. І, ну, мені від цього добре особисто. Мені від цього самі хочеться посміхатися від того, що їм весело та добре. Ми вручили їм солодощі та невеличкі подарунки, щоб в них завжди залишилася пам'ятка про наше місто. І вони ще раз хотіли до нього повернутися. Більше треба підтримувати взагалі всіх дітей, тому що для них це великий шок і стрес. Але я сподіваюся, що час, проведений у цьому місті, їм допоможе у майбутніх здобутках в спорті. І взагалі, якщо з моральної точки зору підтримувати їх, то необхідно частіше такі візити проводити у нас Житомир, взагалі по всій Україні, щоб діти відчували підтримку не лише своїх батьків, родичів, а усієї України. Ми відчули, ми дорослі, ми відчули тут у нас ехо війни. Тому що коли діти між собою розповідають дуже чітко і грамотно, які снаряди, якого калібра, де коли падали біля них, і що коли летять кулі, то це не страшно, страшно, коли снаряди. Малесенькі дітки, ось ви бачите, які вони. Нам було страшно. Нам хотілося, щоб вони посміхалися. Міський голова Житомира пообіцяв дітям візит у відповідь. Я думаю, що ми зараз з такими ж спонсорами поработаємо, зберемо спортивний інвентар, зберемо там все, що необхідно в школі в плані інвентаря там спортивного, і ответным визитом приедем к ним, поддержим их на месте и сделаем такой подарок от Житомира. Ніна Томчук, Віталій Савін, телеканал СК1. В Обісті 82-річної житомирянки невідомі зрізали замки із гаражів. Жінка підозрює заподіяному працівників сусіднього магазину через давній конфлікт за землю. У магазині стверджують, що відношення до такої шкоди не мають. І взагалі гаражі стоять на орендованій ними землі. Чия правда, з'ясовувала Світлана Самійлик. 82-річна житомирянка скаржиться на конфлікт з сусідами. Раїса Михайлівна потерпає від засіхань на землю біля її будинку. Межує із Обістям жінки фірмовий магазин одного з підприємств області. Уночі з гаражів, котрі стоять на подвір'ї, зрізали замки. Жінка підозрює у недоброму сусідів. Дивлюся, йду назад, дивлюся, що це таке, вроді гаражі не плотно закриті. Як я дивлюсь, позрізано. Зрізані, це ж такі петлі. Що зрізано, замки? Петлі зрізані і замки зрізані. І так якось на заборі були, зрізали мені замки. Раїса Михайлівна каже, що шкоду їй роблять постійно. Пенсіонерці навіть погрожували. Старенька неодноразово зверталася до правоохоронців. Він мене звідси вижене, що двір забере з хати, я сама піду. Ну і били в мене, струс мозку був, я обращалася, знімала побої. Сітку розкручують, щоб упала. І цвіти отак жменями рвуть. Я хочу, щоб красиво було, це ж город. Ламають там забор. Я остановился, говорю, что делаете? Ломаем забор. Почему? Будем ставить ворота. Говорю, какие ворота? Кто вам разрешил? Вызвали милицию, собрались все вместе, отвоевали этот забор, поставили они его обратно, вот этот бетонный забор с той стороны, они сломали полностью. І тут у неї постійно то сітку ламають, то ще щось. Ну, в общем, вредять як можуть. У магазині поруч про конфлікт чують вперше. Продавці кажуть, що о 5-й вечора зачиняють крамницю та йдуть додому. Ми не чули, ми оце вперше від вас чуємо. Працівники магазину сконтактували із заступником директора заводу. Та телефоном пояснила, що конфлікт з Раїсою Михайлівною триває вже давно. Свою причетність до заподіяного заперечують. Якби ми захотіли щось там зробити, то це б робилося давним-давно. І були там свідки, були там якась міліція, виконавча служба, все. Ми це робимо в правовому полі. Цією громадянкою конфлікти тягнуться вже багато-багато років. З 1998 року. Ви розумієте? А так, що ми до того не маємо ніякого відношення. Водночас заступник директора підприємства запевняє, що мають законне право користуватися частиною землі, котру Раїса Михайлівна вважає своїм обійстям. Керуються постановою суду 20-річної давності. Суд коли постановив, що ви маєте право орендувати цю землю? Це давно вже було? Звичайно, з 98-го року. Тобто з 98-го року ви маєте право на оренду цієї землі? Звичайно. Але не можна нею користуватися, я правильно розумію? Звичайно, ми не можемо користуватися, ми не можемо там паркан поставити, щоб якось відгородитися.
Раїса Михайлівна показує пізнішу постанову суду, де чорним по білому написано, що земельна ділянка має бути у постійному її користуванні. Апеляція це підтверджує. 2002 року є рішення суду, що гаражі їм не мішають стоять на землі прибудинкової території цього дому, якою я користуюся. Пенсіонерка викликала поліцейських та поскаржилася на пошкодження замків на її гаражах. Правоохоронці приїхали на виклик та провели слідчі дії. Світлана Самілик, Віталій Савін, телеканал СК1. Господарі собак скаржаться, що після прогулянок знаходять кліші у своїх улюбленців. Несвоєчасне лікування може призвести до проблем зі здоров'ям чи навіть смерті тварин. Про сезон небезпечних прогулянок та як уберегти домашніх тварин від укусів комах – дивіться у сюжеті. Дмитро скаржиться, що після прогулянки виявив у пса кліща. За декілька днів собака занедужав. Звернулись по допомогу до ветеринарів. З'ясувалося, що то наслідки укусу паразита. Навіть один день лікування не дешевий. Вчора 950 гривень плюс 100 гривень в аптеці. Тільки на лікарство, то те, що не всі сьогодні треба щось купатися. Ну, не жалко, взагалі, ні каплі не жалко. Все-таки друг. Пані Людмила переїхала до ветклініки причепурити свого песика. Поки чекала в черзі, виявила комаху на тілі тварини. Кішко вже приїхали, а от тому, що це вже думаю, що тут інфекція, що от такий старовинний кліщ. В черзі клініки люди розповідають, що після прогулянок дедалі частіше знаходять у собак кліщів. Визнають, що не всі одразу звертаються по допомогу до спеціалістів. Господар маленького барбоса каже, що ледь врятували улюбленця. Витащили кліща і не віддали його на аналіз. І почались буквально на другий день проблеми. Єлі відкачали. Ветеринари визнають, що за останні два тижні почастішали звернення з укусами тварин кліщами. Лікарі пояснюють, що собаки маленьких порід та цуценята до піврічного віку найбільш уразливі. Теплу пору року тварина може підхопити кліща будь-де. На даний момент, мабуть, нет ні одного місця, яке було б абсолютно безпечним, тому що к нам приходят пациенты, которые, ну, как говорят, карманные или сумочные собачки, которые, ну, по сути, асфальт видят, изредка их опускают. Это тойтерьеры, йоркширы. Це маленькі декоративні собачки, які, по суті, взагалі-то вулиці-то не бачать. Ветеринар закликає усіх власників собак уважніше ставитись до здоров'я домашніх улюбленців. Хоч малейше змінення в стані, вялость, відказ від пищі, просто крик владельцам не заниматься самолечением ни в коем случае, потому что для лечения этой проблемы применяются специфические препараты, которые дозируются строго по весу. И здесь немножко вправо, немножко влево, и можно больше навредить, нежели принести пользу животному. Дмитро показав свого пса лікарям вчасно. Зараз ретельно виконує призначення ветлікаря. Тіопротектин – це для печені вітамін В12. Овніка сухофруктами вмісто води, гематоген, кстати, вкусно, кушає хорошо, овочі і говяжу печень. Ветеринари радять обробляти шерсть собак спеціальними спреями, краплями та вдягати спеціальні ошейники. Треба бути внимательними. Хочу сказати всім хазяївам, що слідіть внимательно, перевіряйте свою собаку після кожної прогулки, обов'язково прощупуйте, тому що, ну, от, на самом деле, не саме приємне заболівання. Олександра Давидова, Ілля Баранівський, телеканал СК1. Запровадження інклюзивності в освіті обговорювали під час публічної консультації у стінах Житомирської міської ради. Організувала захід громадська організація «Центр.UA», аби обмінятися думками та пропозиціями громадян про комфортне впровадження інклюзії в освіту. Долучилися до публічної дискусії науковці, представники влади, батьки учнів навчальних закладів міста та громадськість. Власне, ми спеціалізувалися на тому, що досліджували, наскільки громадяни Житомирської області готові до впровадження інклюзивної освіти. Варто сказати, що діти в своїй більшості дуже спокійно ставляться до того, що в них класах будуть дітки незвичайні, особливі. Вони для себе такої різниці, якоїсь межі не проводять. Якщо дорослі їм цього, ну, в лапках не підкажуть, що це якісь інші діти, то діти оцінюють один одного за тим, хто який друг, хто що вміє робити, хто чим цікавий, а не за тим, в кого яке здоров'я. Зараз же ми при проєктуванні всіх нових об'єктів, там, візьмемо 32-й садик, надіюсь, в следующем году мы его сдадим в эксплуатацию. Полностью мы его уже делаем под все требования, которые отвечают легкой доступности в этот садик. Уже проектируются и будут устанавливаться лифты, переходы и так далее, которые обеспечат доступ детей.
Новое здание третьей школы – это одноуровневые полы без порогов, это лифт, который обеспечивает доступ ко всем этажам, это отдельные санузлы с широкими проемами, по всем необходимым нормам для этих детей. Молодіжний форум активних громадян вдруге відбувся в Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Учні житомирських шкіл мали змогу представити свою волонтерську діяльність та створити свій власний перший проект. Спікерами на форумі були активісти та громадські організації Житомира. У нас відбувається молодіжний форум активних громадян Житомирщини. Це вже другий форум, який проводиться другий рік поспіль. Основна ціль – це залучити старшокласників з усієї області, які займаються волонтерською діяльністю, незалежно від того, чим власне вони займаються і в якій галузі здійснюють волонтерську діяльність. Ми, коли запрошували волонтерів, то у нас ми їх поділили на дві великі групи. Перше – це ті, хто буде навчатись волонтерській діяльності, і друге – хто буде презентувати свої проекти, які пов'язані з волонтерською діяльністю. І ті проекти, які будуть представлені, вони будуть оцінені журі, і допомогу нам цьому дає обласна державна адміністрація. Від активних громадян Житомирщини залежить, чи будуть у нас дитячі майданчики біля будинків, чи працюватимуть у нас ліфти, чи не будуть вони пописані, чи будуть у нас хороші дороги, чи кожен з молодих людей знайде роботу в своїй країні, чи ветеран АТО не буде обізваний поганим словом у наших маршрутках, чи дитина буде говорити українською мовою. Це такий спектр, який є куди докласти рук. Оплески нашим людям. Аби прибрати місто від сміття, житомиряни цього тижня вийшли на толоку. Напередодні міська влада закликала проводити місто до ладу 19 та 20 квітня. Упорядкували житомиряни місця відпочинку, дитячі та спортивні майданчики, береги водойм, парки та сквери, території довкола місць роботи та навчання, узбіччя доріг та околиці навколо мостів. Взялися за граблі та мітли і мешканці багатоповерхівок, аби прибрати прибудинкові території. Вийшли на прибирання цілими трудовими колективами і комунальники. Безкоштовний сеанс фільму «Просто небо» пропонують житомирянам в кінотеатрі імені Івана Франка. Працівники закладу облаштовують зону. Як готуються до першого такого показу, знає Ніна Томчук. Фільми «Під відкритим небом» показуватимуть у Житомирському кінотеатрі імені Івана Франка. Сьогодні глядачів чекають на 20:30 до перегляду французької комедії. Відбудеться перший такий показ, початок о 20:30. Обрали французьку комедію, яка називається «Шукайте жінку», для того, щоб охопити більш як мого ширше коло глядачів. І далі ми плануємо однозначно повторити такі покази, але вже, скоріш, це будуть тижні австрійського кіно до Дня Європи. Ми будемо формувати, я думаю, не менше 60-70 місць буде сидячих. Перша зона буде тут на м'яких таких пуфах, а друга зона – це будуть такі стільчики, які будуть розміщувати до самої арки. Але ми плануємо ще залишити такий коридорчик, де люди можуть заходити і просто постояти, подивитися. Трошки прохолодніше може бути вечором, судячи з погоди, але ми надіємося, що це не завадить житомирянам прийти з пледами, з чаєм і відвідати такий кінопоказ. Розробка стратегії розвитку кінотеатру імені Івана Франка. І виникло питання використання простору, який знаходиться навколо кінотеатру, а саме двору. І виникла така ідея створити такий арт-кінопростір,
і демонструвати тут кінофільми. Кінофільми будуть певної направленості, це артхаусне кіно, фестивальне кіно, якісь ретро-покази. Тобто це не зовсім кіно комерційне, розважальне, а саме кіно, яке створює таку гарну атмосферу. Якщо далі такі заходи будуть мати попит у глядачів, ми плануємо робити їх платними з входом на перегляд кінофільму. Це пов'язано з тим, що ми беремо фільми в прокат з правом показу і маємо сплачувати за прокатну плату за використання кінофільму. На цьому випуск завершено. Всі сюжети та матеріали ви можете переглядати на нашому сайті sk1.tv, на каналі в YouTube, а також у соціальних мережах. Щасти вам і до зустрічі на SK1. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 20 квітня. У студії Юлія Парух. Вітаю! Житомирський футбольний клуб «Полісся» втретє зіграє з Тернопільською «Нивою». Команди зустрінуться у неділю 22 квітня в СМТ «Вишнівець», що на Тернопільщині. Початок матчу 23-го туру чемпіонату України серед команд другої ліги о 16:00. Нагадаю, у протистоянні 11-го туру житомирська команда розгромила «Ниву» з рахунком 3-0. Проте вже у 14-му тернопільчанам вдалося взяти реванш, оформивши у ворота «Полісся» дубль. У Житомирі відбулись одразу два чемпіонати з дзюдо. Їхніми учасниками стали понад 200 юнаків та дівчат. Чемпіонат Житомирської області серед дзюдоїстів 2003-2005 років народження був відбірковим етапом на чемпіонат України, який триватиме з 5 по 7 червня у Києві. Крім цього, відбувся відкритий чемпіонат Житомира серед спортсменів 2008-2011 років народження. За підсумками обох чемпіонатів, найбільшу кількість нагород здобули дзюдоїсти Житомирських дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У трійці найсильніших – команди Коростишева і Коростеня. На центральному стадіоні «Полісся» завершили будівельні роботи у тренерській. Крім цього, підрядник розпочав роботи з опорядження насосної станції і паралельно веде підготовку майданчика під пальове поле для накриття західної трибуни. Про це йдеться на офіційному сайті Житомирської обласної державної адміністрації. Також наразі завершено підготовку для влаштування гранітної плитки перед аркою та встановлено 100 погонних метрів огорожі. Вздовж вулиці Синельниківської тривають роботи з благоустрою. Будівельники поставили фундаменти під огорожу на 30 метрів. Стільки ж метрів встановили армопоясу. А також до демонтажу готують огорожу з вулиці Фещенка-Чупівського. Футбол. Чи вдасться «Динамо» наздогнати «Шахтар»? Після перемоги білосиніх над гірниками у 27-му турі української прем'єр-ліги відставання між командами скоротилося до 3 очок, що відновило інтригу за чемпіонство. На цих вихідних 21 та 22 квітня відбудуться матчі наступного туру. Гірники пройдуть випробовування Ворсклою, а динамівці – Вересом. Зоря, яка три матчі поспіль зазнає розгромних поразок, спробує реабілітуватися у матчі з Маріуполем. В інших матчах «Чорноморець» зустрінеться з Олександрією, а «Олімпік» – із Карпатами. Анна Ушеніна здобула бронзу на чемпіонаті Європи з шахів. Участь у змаганнях брали 11 українок. Ушеніна стала кращою з усіх та набрала 8 очок в 11 турах. І за додатковими показниками посіла третє місце. Чемпіонкою Європи із 9 очками стала росіянка Валентина Гуніна. А срібло взяла Нана Дзангідзе з Грузії. Ще двом українкам Юлії Осьмак та Марії Музичук вдалося потрапити у топ-14 Євро-2018 і кваліфікуватися на чемпіонат світу. Це всі новини на цей час. Стежте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!